Калина, мальви, маки, соняшники, півень – це елементи муралу барви України, над яким працюють слухачки факультету живопис, що в університеті третього віку. Роботу над ним розпочали в середині липня. Жовті намалювали. Можна жовті точечки намалювати? Курує роботою пенсіонерок їхня викладачка живопису Ірина Сабаєва. За її словами, факультет живопису розпочав роботу 4 роки тому. Нині у групі 25 слухачів. Збираються вони раз на тиждень. Займаються по 3 години. Я запропонувала виконати, спробувати муральчик. Ми почали трояндочки, потім оцей наш другий, де вже хатинка. Це ми вже другий рік над муралами працюємо. І тільки під час літа. Влітку працювати над муралом приходять в середньому 6-10 чоловік, розповідає слухачка університету третього віку Ніна Федорівна. Вона малює листя на горобині. Я з дитинства мріяла малювати. Но ніколи не малювала. Так, інше, іноді в школу дітям щось там допомагала. А тут я думаю, все, піду, буду вчитися. Староста факультету живопис Галина Хіміч розповідає, що впродовж навчального року вони займаються у класі, а друге літо поспіль працюють над муралами. Це їхня третя велика робота. Я була старостою групи, от перша її зібрала, всіх Ірину Васильівну знайшла, щоб вона нас вчила малювати. Я їх всіх збирала, кажу, попробуйте малювати. Ні, у нас нічого не вийде. А потім приходять через місяць-два, такі вже картини малюють. Так що це просто йде від душі. Тетяна Ковальчук займається живописом 4 роки. Нині малює півня. Прикрашаємо наш центр. Здається, що виходить гарно. Скеровує наша Ірина Васильівна. Скеровує, поправляє, щось показує, вчить. Вперше доєднались до роботи над муралом три дівчинки – молодші вихованці Ірини Сабаєвої. Це мої з гуртка мого, з колегіуму, бо я ще там веду гурток, живопис так само називається, і вони нам допомогти. Дуже захотіли, дуже просять, щоб я їх брала, і вони, значить, працюють на рівні з дорослими. 9-річна Поліна розмальовує квіти. Каже, що 4 роки займалась малюванням у Миколаєві, звідки кілька місяців тому була змушена переїхати до Хмельницького. Ми просто хотіли малювати на стінах. Ми малювали маки, траву і все таке. Я спрашую, що малювати, і я малюю це. Валентина Кривобокова розповідає, що вони вже подружилися з дівчатами. Колись вони щось підказують, колись ми їм підказуємо. І єднання. Єднання поколінь. В університеті третього віку, що розташований на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, є 24 факультети, каже кураторка закладу Марина Куриляк. Цієї групи живопису можуть охочі, які проживають у місті Хмельницькому, мають прописку Хмельницького або реєстрацію внутрішньопереміщеної особи, являються особою пенсійного віку, можуть записати, подати заявочку на навчання в університет третього віку, обрати два факультети. Завершити роботу над муралом планують за місяць. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.